І зараз мій гість студії – це Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Віталію, вітаю. Радий бачити. Не віртуально. Поки міжнародні справи відбуваються, у нас є одна внутрішня справа, яка теж міжнародного характеру і не закрита. І вона мала бути розглянута сьогодні в парламенті. Це про УПЦМП. Але щось пішло якось дивно, тому що було блокування, зараз всі соцмережі про це говорять. Розкажіть, з епіцентру, так би мовити, ви приїхали звідти, що це було і що буде далі? Ну, перша історія в тому, що да, дійсно, перші два пункти порядку денного були проголосовані, вони стосувалися продовження воєнного стану. Так, на 30 далі, днів? Да, далі то сталося, на 90, да, на 90. Далі сталося безпосередньо, скажімо так, дискусія з блокуванням трибуни навколо славнозвісного законопроекту про ПЦМП, який, в принципі, мені здається, більше року назад вже був внесений, тобто пройшов колись перше читання, комітет пана Потураєва профільний провів всі правки, одноголосно виніс редакцію другого читання, але попри те, що, на моє переконання, переважна більшість депутатів парламенту за те, щоб врегулювати це питання, тому що, ну, навряд в Україні, яка в стані повномасштабної війни з Російською Федерацією, можуть бути релігійні організації, які афільовані безпосередньо з Російською православною церквою. Так, тим більше ми розуміємо, що Російська православна церква, її керманич, ну це ж просто агентура ФСБшна, яка фактично має вплив в тому числі на наших громадян. Наскільки я розумію, є кілька точкових правок, які можуть наблизити всіх до консенсусу по редакції. Їх має повторно розглянути профільний комітет. Після цього одразу в залу. Я переконаний, що відкладати нема куди. Законопроект точно має бути ухвалений, якнайшвидше стати законом, і думаю, що це станеться найближчим часом. Тобто в серпні вже виходить, так? Я думаю, що станеться в серпні, тому що зараз комітету профільному треба час все ж таки пройтися це по тих правках, які можуть бути консенсусом. Добре, тоді будемо стежити за цим. На 90 днів, я помилився, не на 30, так, на 90 днів. Так, на 90, днів, все вірно. Як зазвичай, так, воєнний стан продовжують. Тут я маю себе виправити. Давайте поговоримо про те, що відбувається в столиці, тому що ну, принаймні, наші колеги з інших видань також привертають цьому увагу. Особливо те, що було розслідування нещодавно опубліковане. Вчора. Останнє «Української правди» вчора. «Української правди», так. Михайла Ткача. Давайте про це поговоримо, але все-таки про інфраструктуру. Тому що, на жаль, через неї гинуть українці. Отже, винних в аварії на канатній дорозі в Києві можуть ув'язнити на 8 років, повідомляє столична прокуратура. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактами порушення правил безпеки та службової недбалості, яка спричинила смерть. Нагадаю, цієї неділі у Києві через обрив тросу з канатної дороги через Дніпро упав 15-річний хлопець. Рятувальники, які обшукували дно, знайшли тіло хлопця на другий день після інциденту. Київська прокуратура повідомила, ще 3 роки тому намагалася заборонити роботу канатки у столиці. Прокурори зверталися в господарський суд за позовом щодо того, що атракціон потенційно небезпечний для життя та здоров'я. Однак суди всіх інстанцій відмовили в задоволенні позовом. Закрити переправу не вдалося, про це пише Офіс Генпрокурора в своєму телеграм-каналі. Віталію, ну, складається дивна ситуація. Вона була аварійною. Її мали закрити. Ніби все за законом, вона працювала далі, тому що суди так не схвалили відповідне рішення. Як результат, маємо померлого. Чи загиблого, навіть краще сказати. Ну, за кожною подібною дією, трагічною подією, завжди все одно є відповідальне. Так. Тобто, вочевидь, так, вочевидь, є люди, які видавали дозволи на це. Вочевидь, є люди, які мали інспектувати, наскільки вона безпечна. Вочевидь, в даному випадку є власник атракціону, який, як ми бачимо по наслідках, неналежним чином за ним доглядав, слідкував за рівнем безпеки. Вочевидь, є судді, які так само є дотичними до цієї трагедії, що сталося. Тобто це такий клубок безвідповідальності. Не хочеться тут говорити про якісь корупційні ризики, бо я не суддя, не доведено так, але тим не менш. Ну, це сором, в принципі, але насправді, якщо брати до уваги київська ситуація, на превеликий жаль, для нас вона ж не є винятковою. Це, скоріш, елемент пазлу загальної картини в місті. Дивіться, ми зараз говоримо про цю трагедію. За кілька днів до цього знесли історичну садибу. Так, за кілька тижнів поговоримо. До цього обвалився шмат чергового мосту. На мосту Потону знову щось прорвало, там представники КМДА назвали це контрольованим водоспадом.
Тобто... А міст на Шулявці досі об'єкт, досі... на якому ведеться роботи. Тільки кошторис зростає там багатомільярдний. Тобто це ж системна річ. Я зараз не хочу казати жахливих речей, але неефективне управління Києвом зараз, навіть в останні роки повномасштабного вторгнення, наносить шкоди місту і містянам, ну, співрозмірно з росіянами, вибачте, і це жахливо. Тому що крім ракетних ударів по столиці, відбуваються удари з боку некомпетентної, корумпованої влади. Ну, це гучна заява, коли ви таке порівнюєте. Я хотів би все-таки уточнити з приводу атракціонів в цілому. Так. Тому що, наскільки ми бачили з журналістських розслідувань, ця компанія володіє різними об'єктами по Києву. Не тільки той, який в центрі. Так, мені теж відомо, що в спальних районах, зокрема, володіють канатними парками. Так от, чи будуть в цілому перевіряти всі такі атракціони, чи подібні? Тому що ви ж представляєте ТСК, яка займається Києвом, для того, щоб зрозуміти, а чи не ризикують інші, ті, хто користуються ними, своїм життям? До мене особисто звертались, коли, здається, вчора я написав публікацію, що буде ТСК присвячена знесенню будівлі. Писали в коментарях, писали в особисті проханням звернути увагу саме на цей випадок загиблю на атракціоні, звернути увагу на спальні райони. Я ж знаю, що мажоритарники, зокрема, народні депутати з Києва, вже відповідні звернення готують. З приводу, чи буде ТСК розглядатися якесь, ТСК розгляне, але питання трошки в іншому. Питання в тому, що тут треба долучати в тому числі правоохоронні органи. Ну, тому що, знову ж таки, треба встановити, на якій основі, на якій законній чи незаконній підставі взагалі вони там працюють. Тому так будемо займатися і цим випадком. Сподіваюся, що ми зможемо приділити цьому увагу вже на цьому тижні. Поясню чому. Тому що вчора, коли просто анонсували чергове засідання, мені сьогодні помічниця ось таку папку дала звернень від громадян. ЖК, незаконна забудова і так далі. Просто об'єктивно не вистачає рук. Ну, в когось вистачає рук. Бачите, щось дивіться, таке робити щось конструктивно і робити деструктивне – це трошки різні речі. Так. Деструктивне завжди простіше. Давайте поговоримо про ось цю садибу Зеленських, яку так. насправді активісти Києва намагалися захистити. Співвласнику цієї садиби оголошено підозру. Дії чоловіка кваліфікували як умисне знищення майна. І ви знаєте, тут дуже цікава річ. А як так вийшло, що невідомі люди приїхали, її просто зруйнували, ну, тобто, в центр міста майже, ну, скільки так, там до центру, так, декілька кілометрів. Менше навіть, я думаю, так. Невже не можна зрозуміти, звідки ця техніка приїхала? Ну, тобто, є власник садиби, гаразд, зараз, очевидно, ним займаються правоохоронні органи. Ну, там отримана вже там вручена підозра безпосередньо вчора чи сьогодні. Ну, але слухайте, так можна будь-яку історичну будівлю знести фактично тут в Києві. Проблема в чому, на мій погляд? Давайте перше. Перше, це ж не, перепрошую за тавтологію, не перший випадок, коли безпосередньо в Києві руйнуються в такий спосіб історичні будівлі. Ну, далеко не вперше, дуже поширена практика для забудовника. Є інший, вибачте, є інший варіант. Вони просто довго стоять. У них чомусь починає протікати. В занедбаному стані, звісно, що потім так само це... Просто це то відбувається еволюційно, але менш брутально. Але логіка та сама – довести до стану руйнації, щоб потім на її місці щось побудувати. Історія друга. Ви абсолютно правильно кажете. Приїхала техніка, щось зруйнувала. Давайте це перекладемо на простий випадок. Ви в себе вдома. Давайте не вдома, ви там, не знаю, консьєрж в під'їзді чи там голова ОСББ. Приходить хтось з биткою і починає трощити двері, вікна, скло у тебе в під'їзді. Угу. Я зараз поясню, до чого аналогія. Тому що, на моє переконання, якщо ти мер і голова КМДА, ну це от ти власник цієї території. І в даному випадку що відбувається? Ти чекаєш 2 дні. А потім в соціальних мережах пишуть, що ти звертаєшся до правоохоронних органів, що вони мають розслідувати. Ну так не працює. Я поясню чому. Тому що коли ти і мер, і голова КМДА, це я про пана Кличка, коли, як голова КМДА ти представляєш центральну владу. Тобто ти в тому числі займаєшся координаційною функцією тих, хто представляє урядову вертикаль. Ну тоді логічне питання. Якщо немає спроможності за цим слідкувати, треба мати гідність, і просто прийти до свого безпосереднього керівника, прем'єр-міністра України, і сказати, вибачте, в мене немає спроможності виконувати покладені на мене завдання, я не можу виконувати повноваження голови КМДА і піти з посади. Або звернутися до президента і попросити передати самоврядні повноваження Київради на Київську міську військову адміністрацію, яка утворена. Ну якщо не можеш ти управляти, бо вибачте, коли керманич міста
в соціальних мережах намагається спілкуватися з правоохоронними органами і просити щось розслідувати, ну це ж абсурд. Про загибель людини на канатній дорозі, та сама історія. Людина загинула, виходить публікація, ми звернулись до поліції. А дозволи хто видавав? Поліція? Mm-hmm. Ну абсурд же. Так не може бути, так не має бути. Слухайте, але з цим будинком, ну це ж не секрет. Є спеціальні сайти, на яких розміщують проєкти новобудови. І проєкт новобудови на цьому місці, на місці цієї садиби, ну я принаймні точно рік тому бачив. Просто тому, що я там гуляв, так. І я бачив, що певні роботи ведуться. І через дорогу там ще один історичний будинок, який якраз, як ми казали, так починає само. Протікати дах, ну, логічно. Руйнуються стіни. Ну, це ж не було таємницею. Плани забудовника на цю ділянку і на це місце. А, звісно, не було. Ну, як на мене, для влади, яка розпоряджається територією, це не може бути таємницею. Ну, ви ж все одно говорите про документи. Тому mm-hmm. зараз, звісно, ця парадоксальна ситуація. А, до речі, а в документах ця будівля зберігалася чи ні? Садиба Зеленських? Ну, ми чи ні? Збережемо це до завтра, до ТСК. Ви завтра про це розкажете? У нас завтра буде ТСК, звісно, пан Кличко запрошений, запрошений пан Карандєєв з Міністерства культури, запрошена прокуратура, запрошена Національна поліція. От ми деякі речі припасимо до завтра трошечки. Бо, наскільки я пам'ятаю, її збирались ніби інтегрувати в цю багатоповерхівку якимось чином. Ну, дуже часто відбуваються інтеграції, які просто призводять до знищення. Добре, коли стіни залишаються, в даному випадку, як ми бачимо, нічого не залишилося. Цікаво, як будуть тепер відновлювати. Історичну пам'ятку, так як вони будуть її відновлювати. Це цікавий випадок. Ну, з історії в нас є музей історії Києва. Ну, є в нас... Які кияни точно знають історію з цим. І ризик для станції метро Театральна, пам'ятаєте, був, коли метро Театральна, ну, в нас є ще музей, якого нема, музей Поштової площі, і те, що під Поштовою площею, де теж мало бути інтегровано щось історичне, безпосередньо в ТРЦ. В підсумку не ТРЦ, нічого історичного. Ми, до речі, туди спускалися з київськими чиновниками і з активістами. У нас таких випадків, на превеликий жаль, багато. Давайте про метро поговоримо. Давайте. Далі, о, тому класно. Що аварійні ситуації в київському метрополітені не припиняються. Так, зранку 18 липня були зачинені для пасажирів одразу три станції – Сирець, Дорогожичі та Лук'янівська. Без пояснення причин. За неофіційною інформацією, зупинку руху поїздів спричинили збій в електрообладнанні. Окрім цього, залишаються закритими 6 станцій київського метро. Нагадаю, рух на них був зупинений в грудні минулого року через підтоплення тунеля. Столична влада заявила, аварію спричинили складні геологічні умови на ділянці тунелю та порушення під час будівництва, скоєні попередниками. Наразі тривають роботи зі зміни пошкодженої ділянки тунеля. Втім, попередні плани відновити рух протягом літа вже зірвані. Наразі київська влада обіцяє, що метро на цій ділянці почне працювати восени. Віталію, а коли воно дійсно почне працювати? Тому що доводиться ж все одно їздити по-різному. Це цікава ситуація, поясню чому. Напевно, спочатку так були обіцянки про літо, потім пан Кличко приходив до нас на ТСК, казав, що до початок осені точно поїде, це півтора ведуться місяці? Якісь роботи. Ну, я не вірю в цей план. Дивіться, це той випадок, коли я дуже хочу помилятися в своїх судженнях, і мені б дуже хотілося, щоб міський голова дотримав свого слова. Але я в цьому відверто сумніваюсь. Але ну тут давайте вже просто почекаємо хоча б до чергової обіцянки. Головне, щоб воно нас не перетворилось на відклали, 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 а громадяни страждають. Але я в цьому контексті скажу ще про одну річ. В нас громадяни ж виходять на метро Либідська, мають далі якось добиратися. Ну, ми встановили, що інформаційна кампанія з приводу цього, вона провалена. Тобто люди не завжди знають, що вони і там мають оплатити карткою. Як наслідок, в нас навіть за слів вже київських чиновників 15 тисяч киян оштрафували. За те, що вони заплатили за метро, мали б безкоштовно проїхати по маршрутці, куди їм треба, там, де закриті ділянки метро. Угу. Вони там не проплатили, щоб їм кошти не повернулися, бо вони не знали, як це робити. Їх оштрафували. Ну і з позиції київської влади винні вони. А мені здається, що це не зовсім справедливо. Тому по метро це ж системна проблема. Ну, мені здається, ми єдина європейська столиця, яка не відкрила жодної нової станції метро протягом декади, протягом десятиліття. Ну, це ж жахливо. Ми закрили. Закрили 6 на зеленій, як ви правильно сказали, теж були проблеми. Ну, катастрофічна ситуація, знову ж таки, нема системності розвитку. Справжні причини, чому їх закривали? Ви маєте на увазі про зелену чи так, про синю? Про зелену не знаю. Ну, синю і зрозуміло. Да. Про зелену чому, не знаю, скажу чесно. Те саме, що бачив в засобах масової інформації, в контексті задимлення, ми не вивчали, що там детально відбувалося, навіть ніякої запитів не робили з цього приводу. Але чи будете?
Думаю, що будемо, але вже після того, як відпрацюємо цей кейс зі зруйнованою будівлею. Тобто це буде завтра ввечері. Ну, тому що метро – це вкрай важливо. Це ще ж це логістика, це артерії, це безпека. Так. Для киян, для під час війни, знову ж таки, російські ракети, ніхто не скасовує ракетні атаки, це перш за все про безпеку. Да? Тут хочу сказати ще про одну річ, користуючись же ефіром. Ще прекрасна історія. У нас же наземний транспорт муніципальний зупиняється під час тривог. Угу. А маршрутки з чорною готівкою не зупиняються. Так, а де тут баланс критеріїв безпеки? Ми турбуємось про киян, чи ми просто створюємо неконкурентні умови для приватних перевезників, яких частина велика працює в тіні? Тому, ну, от такі пріоритети. Такі пріоритети, на жаль, які шкодять містянам. Мені, до речі, в Києві цифровому прийшло сповіщення про те, що в деяких автобусах можна вже платити карткою. Тобто автобусах, онлайн-валідатори. В автобусах, які муніципальні, так, які не приватні, можна платити карткою. Питання якраз таки в тих, які маршрутки, які приватні. І ми кажемо, чому ви не можете прописати конкурсні умови так, щоб була обов'язкова опція. Хоче людина, хай платить готівкою. Хоче, хай платить карткою. Тоді ж кращий облік. Нам почали казати щось про якісь законодавчі перебони. Ми кажемо, почекайте, чому там Житомир, Тернопіль, Львів змогли? А для Києва які законодавчі обмеження? Ну, абсурд. Просто є небажання, тому що чорна готівка – це так само щось, що комусь вигідно. Давайте чесно називати речі своїми іменами. Часом рух Києвом зупиняється і через примхи погоди, через воду. Він трошки тоне. В нас завжди є одна стандартна відповідь. Аномальні опади. Ну, гаразд. Бачите, я хотів потримати інтригу, але Так, київська влада завжди так відповідає. Вони одразу наганяють тобі коментаторів, кажуть, аномальні опади, так трапилось. Ну, так дивіться, якщо щомісяця в нас аномальні опади, значить, напевно, оцю базу, коли вони аномальні, треба вже посунути. Ну, вочевидь, Лівньовка, вона не спроможна впоратись. Так. Вочевидь, якщо ми беремо до уваги там Печерський район Києва, наскільки мені відомо, вона там до революційних часів. Тобто, вдумайтесь, більше 100 років, навантаження зросло, населення зросло, тоді ще карети з конями їздили. Звісно, що все це треба оновлювати, все це треба інвестувати кошти. А далі постає питання, ну якщо бюджет 2 мільярди євро в місті, ну гігантський бюджет, ну не позаздрить тільки Міністерство оборони, всі інші позаздрять. Ну можеш більш системно підходити до розвитку міста. Я розумію, що парки – це популярно для замилювання очей, але можна вирішимо поточні проблеми. З мостами, з метро, з підземними каналізаціями, з бортнічською станцією. Ну чомусь це не робиться, не знаю. Хоч з дорогою на Хрещатику. Ну чесно, ну, центральна вулиця країни латка на латці, зато Бруківку поміняли. Інші мегаполіси я теж бачив, що затоплює і європейський, і... Але не з цією регулярністю. От я про частоту так хотів сказати, тому що частоту я не відстежував. Але знову ж таки, а що робити тим, чиї от автівки, наприклад, пливуть? Це, здається, ймовірно, річка Либідь, з якою теж не зрозуміла ситуація. Либідь, такі випадки на Оболоні були, наскільки я розумію, там автозаводська і так далі. Ну, доведеться людям судитися, але це буде... Ну, тут питання, якщо вони почнуть оскаржувати до київської міської влади, чи це матиме успіх, я маю велетенські сумніви. Хоча за логікою, так? Ну, за логікою як працює? Влада представляє територіальну громаду, відповідно, несе відповідальність за добробут. Але я не певен, що це будуть потенційні успішні кейси. Тому тут можна тільки поспівчувати цим громадянам. Просто це... Добре, далеко повна каска. Отим, напевно, трошки легше. Ну, але це коштує. Звісно, це гроші. Коштує. І якщо в тебе автівка 10-15 років... Мені казали, що є опція страхуватись від російських ракет. Так, ну, є. Напевно, ще має бути тепер опція страхуватися від київського внутрішнього повеня, так? На жаль. Так, це проблема. Це дійсно проблема. Просто, знаєте, тут мова про що? Я пам'ятаю, колись намагалися судитися з автодором за ями. Так, були випадки, мені здається, коли навіть відшкодовували, коли вигравали. Але це складно було. Це тривалий процес. Так. І це там, коли колесо-диск, це одна історія. А коли в тебе, наприклад, це твій єдиний засіб пересування. Коли це двигун, вибачте, тобто гідроудар в двигуні? Ну, все. І все. А давайте тепер припустимо, що ти мешканець Теремків. Ага, тобто бінго. І все, і в тебе і метро не працює. Метро не працює, це ж жахлива ситуація. Ну, от так. Ну що ж, ви пообіцяли завтра на ТСК, скажете по будівлі Зеленських? Ми новими запропонуємо навіть конкретне рішення обох добре рівнів. Якщо київська влада не запропонує їх сама, ми запропонуємо і за них те, що можна зробити на місцевому рівні. Тоді чекаємо ваше засідання і результатів. Дякуємо, дякую Віталію. Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.